Серед українських пісень є композиція про, вибачте, є композишн про вулицю Хрещатик, а про інші вулиці немає. Тому хлопці вирішили виправити цю несправедливість і заспівати про свою рідну вулицю. Каштани, каштани, каштани спиляли 2 роки назад. Собаки, коти, наркомани тепер на пеньочках сидять. Калюжа, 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 ще мама купалась у ній. Комп'ютерний клуб у Вадіма, там власник мій кореш Андрій. Я і друзів тут зустрів, і ворогів було багато. На розборки я ходив зі своїм хрещеним татом. Тут стоїть старий Жигуль, років вже напевно 20. Рідна вулиця моя — це Євгена Коновальця. Аптека, ломбард, клумба квітів, тут все, що захочеш, знайдеш. Собаки, коти, наркомани шукають у клумбі щось теж. Киянки, болгарки, стремянки в продуктовому можна купити. Салон красоти Ангеліна, там можуть макофе зробити. Тут построїли новий 3D-макс кінотеатр, там хрещений батько мій головний адміністратор. На цій вулиці живуть і поляки, і канадці. Не ступала тут нога лиш Євгена Коновальця. Назвав свого сина Євгеном, Коновальцем дочку я назвав. Тепер усі знають в садочку, хто під вечір дітей не забрав. На вулиці цій народився, тут віку буду доживати. Побачу, як квітнуть каштани, якщо їх колись посадять. Я і друзів розумів, а ворогів не треба прощати, бо вам вулицю свою я не хочу віддавати. Кожен вулицю свою завжди буде захищати. Так з дитинства нас навчала Україна мати. Дякую, мої золоті, дякую! Навісники!